Вітаю вас, шановні друзі. Сьогодні у Києві розпочалися 20-ті за ліком всеукраїнські легкоатлетичні змагання «Різдвяні старти». Перші комплекти нагород розіграли у секторі для стрибків з жердиною. Цьогорічні різдвяні старти увійдуть в історію. Найкращими у стрибках з жердиною стали донечанка Ольга Зюзіна у жінок і Олександр Корчмит у чоловіків. Особливість у тому, що це тренер і його підопічна. Оля з Донецька, при тому, що рік у неї випав, навчалася у міліцейському виші, виграла дуже впевнено. З першої спроби взяла 3,80, випередила срібну призерку на 80 сантиметрів, але висота майстра спорту 3,90 поки що їй не підкорилася. Коли училась в Донецьку, ще з тренуваннями у мене вийшлося, коли переїхала уже в Киев, нас перевели в академию учиться внутренних дел. У меня не получалось, ну, как ходить на тренировки вот так вот. И поэтому решила уволиться с милиции и пойти заниматься дальше вот со своим любимым делом, можно сказать. Так прыжки это лучше, чем лейтенантские погоны или? Ну, как сказать, каждый выбирает своё в жизни. Оля передбачила перемогу свого тренера. Боротьба у чоловіків розвивалася за схожим сценарієм. Корчмит розпочав виступи, коли інші вже стрибнули на свій максимум. З першої спроби Олександр, немов солдат, взяв 5,20. Потім без коливань замовив 5,40, взяв висоту з третьої спроби, щоразу без остраху штурмував 5,50, але тричі збив планку. Своїми виступами Корчмит вкотре продемонстрував стрибки з жердиною, спорт хоробрих і сміливих, впевнених у собі атлетів, винагорода для яких – почуття польоту. Планка стресовая. Ты преодолел одну высоту, и ты, допустим, преодолел, и тренируешься на следующей высоте. Тебе немножко страшно, как бы не уверенно, но ты прыгаешь, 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 стабилизировался на второй высоте. И так постепенно на каждой высоте ты должен как бы приобретать уверенность эту, психологическую. Чем выше высота, чем больше тебе вот, какое-то получается ощущение вот эти. Висоти, як би, навіть 10 сантиметрів піднімається висота, але ти відчуваєш себе, як будто ти ну, полметра на секунду длині літиш. Як би. От, кожні 10 сантиметрів, але ти, фаза польоту кажеться намного більше. Олександр планує найближчим часом виконати норматив на Олімпіаду, який становить 5,70. Тож почуття польоту він відчуватиме знов і знов. Руслан Свірін, Юрій Росохай, телеканал «Київ».